наша влада дуже якби тако халявно відноситься до молоді, тому що ми вже її роки два просимо зробити якісь молодіжні парки, той же самий скейт-парк і так далі, де молодь може відпочивати. Хочу сказати меру, щоб побистріше нам построїли скейт-парк, тому що його обіцяють ще з наступного року, з минулого року. Наш город маленький і нам немає де кататися. У нас дуже багато скейтбордистів, немає нікому де кататись. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.